Петро Порошенко підписав закон про Конституційний суд. Документ дає право кожній людині подати конституційну скаргу. Такого в історії України ще не було, заявив президент. Крім цього, закон забезпечує прозорість конкурсного відбору кандидатів у судді. Інформація про кожного охочого посісти суддівське крісло тепер буде у вільному доступі. Якщо людина, пройшовши розгляд своєї справи в звичайних судах, вважає, що закон, який був застосований при прийнятті рішення щодо нього, є неконституційним, він не має більше шукати народних депутатів чи президента, а отримує нарешті право безпосередньо самому звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою.